Поблизу Путін у Версалі, поблизу Парижа, французький президент Еммануель Макрон проводить перемови з російським колегою. Мова йде про Україну та Сирію. Говорити з Путіним жорстко. Напередодні закликали Макрона правозахисники та проукраїнські активісти. Вони влаштували протест на Майдані, Трокадеро, головному оглядовому майданчику Парижа. В руках у багатьох були фотографії політичних в'язнів-українців, що опинилися в російських тюрмах. Я хочу попросити пана Макрона, аби він сказав панові Путінові, що Європа зберігає єдність і виступатиме одним фронтом проти воєнної імперської агресії. Там само влаштували свій протест і захисники прав секс-меншин. Вони вимагають від Макрона обговорити з Путіним питання порушення прав людей у Росії та переслідування представників ЛГБТ-спільноти. Напередодні зустрічі з російським очільником нещодавно обраний президент Франції заявив, що вестиме з тим вимогливий діалог, який не передбачає поступок, а надто в питаннях, що стосуються дій Кремля в Україні.